У Сумах відбувся баскетбольний семінар для суддів. Його учасниками стали молоді арбітри. Проводили зустріч новоспечені судді Федерації баскетболу України Максим Черенчуков та Ірина Сидоренко. Підіймають рівень знань у цій сфері для того, аби цього сезону представляти Сумщину на всеукраїнській арені. Тож склали тест з теорії та механіки, обговорили новаторства та відео ігрових моментів.